Добрий вечір. На 17-ту годину, як завжди, ми підготували для вас огляд головних подій, які відбулися у Миколаєві та області. У студії працює Тетяна Філіпова. Сьогодні, 27 квітня, рятувальники евакуювали 10 осіб з одного з торговельно-розважальних центрів Миколаєва. Таким чином, співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій відпрацьовували тактику спеціальні навчання. У заході взяли участь пожежні, медики швидкої допомоги, співробітники Миколаєвводоканалу та відвідувачі центру. Також була задіяна спецтехніка 2-ї, 3-ї і 4-ї пожежних частин Миколаєва. За легендою, навчання зайнялося на 3-му поверсі будівлі в кінотеатрі. Пожежна сигналізація спрацювала одразу, що дало змогу відвідувачам вчасно залишити будівлю. 10 людей евакуювали через дах з допомогою пожежної драбини. 5 осіб за сценарієм втратило свідомість всередині будівлі. Метою таких навчань є вдосконалення оперативно-тактичних навичок рятувальників, а також ліквідація складних пожеж на об'єктах з масовим перебуванням людей. У Південному Бузі поліцейські виявили майже 200 браконьєрських сіток для лову раків. Попередній рейд відбувся всього 5 днів тому, але правоохоронці знову отримали багатий улов. Під час повторного огляду річки Південний Буг біля пляжу Стрілка та села Гур'ївка у Новоодеському районі у рамках оперативно-профілактичного відпрацювання «Нерест» миколаївські поліцейські виявили майже 200 браконьєрських знарядь для лову раків та раколовок із сітковими бар'єрами. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Національної поліції у Миколаївській області. У кожній сітці вже знаходилося близько 20 раків, яких одразу випустили у річку. Вилучені знаряддя лову поліцейські передали працівникам управління Державного агентства рибного господарства у Миколаївській області, а за кожним фактом вилучення снастей були складені відповідні акти. Ситуація на сході нашої країни залишається напруженою. Пік обстрілів позицій наших захисників припадає на темну пору доби. Зафіксовано 59 збройних провокацій. 26 квітня з української сторони обійшлося без втрат, але поранені дістали 3 українських захисників. Про це повідомляють у штабі АТО. Під вогонь з озброєння бойової машини піхоти потрапили оборонці шахти «Бутівка». З великокаліберних кулеметів «Невельського», «Талаківки» та «Опитного», стрілецької зброї, захисники «Ломакіного», «Лебединського», «Широкіного», «Гнутового», «Пищевика» та «Опитного». А неподалік Новомихайлівки та Мар'їнки вівся снайперський вогонь. Підсумки навчального року підбили у Миколаївській музичній школі номер 1. Там відбувся звітний концерт. Юні музиканти виконали 20 композицій. Катерині Трофимовій 10 років. Дівчинка навчається у музичній школі у 4 класі за фахом фортепіано. Розповідає, кожен з членів її сім'ї грає на якомусь музичному інструменті. Тож і вона не стала винятком. Сьогоднішній концерт для Катерини – можливість показати, чому вона навчилася за останній рік. Я хотіла навчатися в музичній школі з 2 років. Я ніколи не виступала і мені хочеться показати, що я вмію. А що? Я вмію співати. А Дар'яна Фьодова закінчила музичну школу 6 років тому. Втім, кожний рік відвідує звітний концерт школи. Ділиться, хоч і не стала професійним музикантом, навички гри на інструменті дуже допомагають у житті. Дуже ностальгую, дуже хочеться вийти на ту сцену, на якій ти здавав свої екзамени, свої там перші кроки робив на сцені. І дуже радію за те, що школа розвивається, з кожним роком все більше і більше діток показують свої таланти. У програмі звітного концерту 20 музичних творів, як класичні, так і сучасні. Серед них зі сцени пролунали 2 композиції, які написала викладач школи Катерина Коваленко. Мені дуже важливо те, що моя творчість, вона потрібна дітям, потрібна нашим педагогам, що це новий ковток якогось іншого життя, і для мене це дуже важливо, тому що я можу ще більше створювати, і для мене це приносить натхнення. Такі звітні концерти учні школи влаштовують щорічно, ось вже 120 років поспіль. Готувалися ми цілий рік, йшли до цього концерту, тому він і звітний концерт. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Спорт. У Миколаєві тривають щорічні відкриті змагання з кінного спорту на Кубок Олександра Зозулі. Понад 50 учасників з півдня України захищатимуть категорії в різних вікових групах та відстоюватимуть звання кандидатів або майстрів спорту. Змагання відбуваються двічі на рік. Навесні та восени вони відкривають і закривають сезон у кінно-спортивній школі. Цього року погода не дозволила розпочати ранні тренування, тому наїзникам довелось готуватися у стислі терміни. Старти цього разу були складні, тому що як таких тренувань узимку немає. Манеж ремонтується, стрибати на снігу на слизькому ґрунті неможливо. Можливі травми, дуже багато травм, тому ми не ризикували. У нас був буквально місяць-півтора на підготовку і, на жаль, не встигли підготуватись. Аліна в кінному спорті понад 3 роки. Дівчина віддає перевагу забігам з подолання висоти. Традиційно в змаганнях беруть участь конкуристи і спортсмени з виїздки. Це артистична їзда на конях, в основі якої складні елементи. І в першому, і в другому випадках найголовніше – це повна взаємодія спортсмена і коня, розповідає Каріна Нікітіна. Дівчині 17 років, 6 з них вона віддала кінному спорту. Як результат, минулої весни отримала звання кандидата у майстри спорту. Цей кінь Абоніт, йому 11 років і він зараз у навчальній групі. Очікувала, звичайно, більше, але мало тренувань було, дуже велика кількість людей на ньому виступає, тому вийшло так. Микола Раїлян – багаторазовий чемпіон з конкуру змагань на Кубок Олександра Зозулі. Цього року в новій для себе ролі тренера. Чоловік зі своїми вихованцями гідно представили Миколаїв у відкритому чемпіонаті півдня країни. Як тренер виступаю перший раз. Як тренер виступаю перший раз. І ось у нас які досягнення. Перші місця дівчата, перше і друге місце. Учора друге, третє місце і одне перше. Тому ми лідируємо по 2 днях. Лідируємо по 2 дням. Ксенія Озерна – одна зі спортсменок, яку тренує Микола Раїлян. Дівчина в надкороткі терміни готувала програму виступу і другим результатом задоволена. Малюка зовуть Таран, йому 6 років, ми разом уже другий старт. Був учора перший, теж друге місце, як і сьогодні. Ми дуже раді. Я займаюся 3 роки, 4-й рік виступаю також, стільки же. Але поки показники гарні з цією конячкою даємо. Ми місяць тільки разом. Правила змагань суворі. За 2 помилки через непокору коня – дискваліфікація. Однак спортсмени готові на ризик, адже на підготовку до чемпіонату витрачають багато сил і коштів, попри те, що база для тренувань державна. Тому дуже хочеться ще привернути увагу наших керівників – обласного рівня, міського рівня, щоб більше звертали уваги на розвиток дитячого спорту. Дуже потрібно зібрати загальними зусиллями і відродити кінний спорт. І возродіть конний спорт. Завершиться чемпіонат у суботу. Цього ж дня відбудеться нагородження переможців за категоріями. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Наш інформаційний огляд завершено. Наступний випуск новин почнеться о 19-й годині. А одразу після його закінчення до вашої уваги розмова у студії у прямому ефірі. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» буде присвячений миколаївським міським дорогам та мостам. Хто насправді несе відповідальність за аварійний стан 2 найбільших мостів та частини вулиць міста? Ведуча «Теми дня» Анета Рашевська вестиме про це бесіду із виконуючим обов'язки заступника начальника з виробничої діяльності Служби автомобільних доріг України у Миколаївській області Михайлом Ганичем. Початок о 19 годині 20 хвилин. Телефон прямого ефіру 0512 47 74 72. Запрошуємо вас взяти участь у розмові. А я прощаюся з вами до 19 години. Побачимось.